Good morning, children. Happy to see you today. Let's start our lesson. Доброго ранку, діти. Рада сьогодні вас бачити. Розпочнемо наш урок. Open, please, the page 52. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 52. Exercise 1, вправа перша. After me. We are happy. Ми щасливі. Come and see. Приходь та подивись. Look at our Christmas tree. Подивись на нашу ялинку. Look at Santa teddy bear. Подивись на плюшевого ведмедика Санту. Merry Christmas. Щасливого Різдва. Happy New Year! З Новим Роком! Okay, and now let's sing this song. А зараз давайте заспіваємо цю пісню. And now exercise 2. А зараз справа друга. Point and say. Покажи та скажи. Нам треба утворити речення, які будуть розпочинатися на займенники. They, he, she. They – вони, he – він, she – вона. Зверніть увагу на ці дві квіточки. Одна квітка називається is, і вона має два лепестки. She – і лепесток he. She is, he is. Тому, коли ми хочемо утворити речення, використовуючи he або she, разом з ними буде поряд їх помічник is. Наприклад, he is happy. Він щасливий. She is hot. Їй жарко. Також у нас є ще одна квіточка, яка називається are. Вона поки що має один лепесток – they. They – вони. They are. Якщо ми хочемо утворити речення разом з займенником they, поряд з ним буде його помічник are. They are cold. Їм холодно. Давайте утворимо перше речення. Нам треба сказати, що вони сумні. Вони англійською мовою буде they. Разом з they, що ми оберемо? Який буде помічник? Are або is? Разом з they помічник буде are. Тому ми скажемо таке речення. They are sad. Вони сумні. Next picture. Наступний малюнок. Number 2. Нам треба сказати, що він наляканий. Англійською мовою він буде he. Разом з he який буде помічник? Are або is? Разом з he буде помічник is. He is. He is scared. The third picture. Третій малюнок. Нам треба сказати, що він сумний. He is sad. He is sad. Picture number 4. Малюнок четвертий. Нам треба сказати, що вони щасливі. They are
they are happy. Picture number 5. Малюнок 5. Нам треба сказати, що він голодний. He is hungry. Picture number 6. Малюнок 6. Нам треба сказати, що вони спраглі. They are thirsty. Okay, and now open please your workbook. А зараз відкрийте, будь ласка, ваш друкований зошит. Page 36. Сторіночка 36. This is your homework. Це ваше домашнє завдання. Exercise 1. Вправа перша. Copy. Перепиши. Hungry, tired, scared, hot, thirsty. Exercise 2. Вправа друга. Write and say. Напиши та скажи. Happy, hungry, scared, funny, thirsty, sad. Happy, sad, funny, thirsty, scared, hungry. They are happy. They are sad. They are funny. She is thirsty. He is scared. He is hungry. Well done. See you next time. Молодці, побачимось наступного разу.